Пані Ірина залишилася без роботи під час весняного локдауну. У зв'язку з реструктуризацією нашого підприємства я залишилася без роботи в апрелі цього року. І от уже длительний період шукала. Без роботи тяжело, але отримую пособие, це велика підтримка, звісно. Чимало складнощів у підприємців. Пані Марина нині торгує зимовими речами, говорить, прибутку немає, а податки та оренду при цьому сплачує щомісяця. Бухгалтерки зі скидками, обув зі скидками. І взагалі, нікому просто продавати. Покупателів зараз взагалі немає. От у нас четвертий день – ноль. Нету заробітку, от це труднощі. І від нас требують зараз касові апарати, це теж вложення і немалі. Кінотеатри порожні, працівники кажуть, глядачів бракує. Ми навіть пускаємо одного людину. Правда, намного складніше зараз працювати, людей дуже мало. Зараз ми пускаємо людей тільки від другий сертифікат, дві вакцини. Тільки так ми пускаємо, розсаджуємо в залах через одне місце. Зал завивається 50%. Все. У центрі зайнятості констатують, пік коронакризи припав здебільшого на 20-й рік. Та через сплески захворюваності економіку регіону лихоманить і досі. Экономическая ситуация у нас по статье 40.1, то есть сокращено было 750 рабочих мест. Это для Краматорска очень много, такой цифры не было никогда. И некоторые предприятия вообще вынуждены были закрыть свою деятельность. Реальность найти работу. Вот на сегодняшний день у нас где-то в пределах 100 вакансий. Это зарегистрированные и актуальные. А нуждающихся в работе на сегодня 917. Медики тим часом працювали на межі можливостей. Говорять, цієї осені важко було, як ніколи. Був якийсь кошмар, звісно, але ми справилися з цим теж, ми нікому не відказували. Було дуже тяжко, тому що був дуже великий наплив пацієнтів. Я не можу сказати, що заболіваємость падає. Зараз ми почали отримати, раніше були тільки положительні тести ПЦР ковіду, зараз ми почали отримати вже отрицательні тести. Заболеваемость совсем немножечко она упала, поэтому расслабляться не время, время вакцинироваться. Донеччина й досі залишається в червоній зоні карантину. В області діють найжорсткіші обмеження. Через ковід на лікарняному – майже 160 тисяч жителів області. Лише за останню добу позитивні тести отримали 750 осіб. Марія Сергієва, Максим Кривошенко. Інформаційна програма «Дзеркало».